Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про початок нового навчального року, які зміни вводять у школах. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії заступниця начальника управління освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Світлана Клявченко. Вітаю вас. Пані Світлано, коли цьогоріч почнеться навчальний рік і коли закінчиться? І чи може ця дата зміщуватись? Ну, в цьому новому навчальному році визначено терміни навчального року з 2 вересня 2024 року і до 30 червня 2025 року. В умовах дії правового режиму воєнного стану саме тривалість навчального року, початку його, завершення визначає Кабінет міністрів України. Тобто додатково може бути ще повідомлено так про зміну якусь кінця навчального року? Взагалі-то в законі про повну загальну середню освіту йдеться про те, що навчальний рік має мати 175 навчальних днів. Тобто це ті терміни, на які розраховане на виконання навчальних програм. І враховуючи те, що у нас є ще час за умови того, що можуть відбуватися якісь такі зміни в структурі, самій структурі навчального року, я не говорю про терміни їх, то освітній процес, саме навчальні заняття, можуть бути дещо зміщені там у часі, але у такі терміни ми вкладемося для виконання, я думаю, навчальних програм. Дякую. Наступне питання, яке хвилює більшість батьків, певно, школярів, чи буде перший дзвоник і чи для всіх він буде цьогоріч? Ну, давайте говорити про те, що взагалі-то, якщо ми говоримо про організацію якихось заходів, то це питання належить виключно до автономії закладів освіти. Це зрозуміло. Це визначено і гарантовано державою відповідно до статті 23 закону про повну загальну середню освіту, про освіту, вибачаюсь. Але кожен заклад має сам обрати ту форму, яку вони вважають за доцільне обговорити в своїх колективах і визначитись. Водночас ми розуміємо, що на сьогодні оті традиційні такі урочисті лінійки, вони можуть бути небезпечними. І тому, звісно, вважаю недоцільним такі масові заходи. І кожен заклад має передбачити це і розуміти, що якийсь захід, який вони проводять з нагоди Дня знань, вони мають забезпечити безпеку дітей. Це саме головне під час таких ситуацій. Управління освіти ситуації. На це не впливає, так? Ні, це навчальний заклад визначає. Сам заклад освіти визначається, звісно, в своїх колективах і приймають рішення щодо форми отакого заходу. Можливо, вже чули, якісь навчальні заклади все ж хочуть відзначити перший дзвоник? Ви знаєте, вони за досвідом попередніх років, які вже мали певний досвід, на жаль, у нас війна продовжується вже не перший рік, да? То це були і флешмоби, це були просто такі коротенькі якісь зустрічі, але вибірково не всі паралелі, тому що привітати першокласників завжди хочуть якось більш урочисто. Тобто це різний формат, різні локації, але локації, звісно, ті, які можуть забезпечити на той момент, якщо лунає повітряна тривога. Тобто так, це про дійсно безпеку, да, перш за все. Так. От чи відома кількість вже першачків та випускників цьогоріч і порівняйте, якщо відомо, з минулим роком? Давайте говорити про те, що це попередні дані. Так. І за попередніми даними у нас планується, що буде десь 8150 першокласників. Але чим я говорю попередні дані, тому що наразі батьки можуть попередньо звернутися до декількох закладів освіти, і остаточне рішення, як правило, вони вже обирають, приймають рішення, а в яку школу я дитину свою віддам на навчання, то це вже ближче до початку навчального року. Так. Тому, якщо говорити порівняти з минулим роком, я ще вважаю, що дещо попереднє. Якщо ми говоримо про старшокласників, тут про 10-ті класи, ви ж знаєте, що відбувається
перепрофілювання закладів, і заклади перепрофільовані в місті. І тому діти наразі, ті, які завершили здобуття базової загальної середньої освіти, вони зараз, хтось пішов у ліцеї, хтось ще вирішує питання, а чи буду я в ліцеї, чи я вже пройшов певний конкурс в інші заклади, які надають повну загальну середню освіту і вже якусь спеціальність. Да? Тобто цей процес теж ще триває, і остаточно сказати, скільки ж прийдуть, наприклад, до 10-х класів, ну, трошки так пізніше. Візуально, якщо сказати, більше чи менше стало навпаки учнів? Ну, звісно, що чисельність здобувачів освіти у нас зменшиться, і це пов'язано як із народжуваністю, у нас і трошки контингент, ну, це ж... Так. Внутрішньопереміщених особ у нас багато. І внутрішні переміщені, і наші діти, звісно, хтось поїхав за кордон, поступає. Тому тут така міграція відбувається. І... Дякую. Плинний такий контингент трошки. Є така ситуація, але і у нас дітки навчаються з числа внутрішньопереміщених осіб. Тому так. Да. Так, дякую. Давайте ж тоді розберемось, як буде організовано навчання цьогоріч, про що варто знати, як здобувачам освіти, так і їх батькам. Ну, перш за все, я хочу сказати, що звернути увагу на те, що, на жаль, у нас є певні, ну, певна така картина, не дуже, будемо говорити, для нас усіх проста, я вважаю, що ми маємо певні освітні втрати. І ці втрати зумовлені і ковідом попередні роки, який був, і наразі війна багато нам, звісно, що завадила в плані того, щоб діти отримали якісну освіту, як все ж таки очне навчання, воно має певну перевагу з цього питання. Тому, враховуючи рекомендації Міністерства освіти України, в цьому році у нас планується, не планується, у нас буде очна навчання. Форма навчання. Да, тобто дітки прийдуть навчатися офлайн. У нас і минулому році, до речі, було змішане навчання, де частина дітей, звісно, вже навчалася очно безпосередньо. Водночас, звісно, що ми звертаємо увагу на те, що батьки все ж таки не всі обирають форму очну, і завадити їм не можна, тому що є закон, стаття 55 закону про освіту говорить про те, що батьки мають право вибрати форму навчання. І якщо вони обирають дистанційну форму навчання, то нема підстав для того, щоб відмовити оцім. Єдине, що має бути, набратися відповідна кількість заяв батьків для того, щоб можна було сформувати окремий дистанційний клас. Батьки обирають також. А скільки має бути таких? Ну, дивіться, якщо ми говоримо про наповнюваність класів, то з 2024 року початкова школа має бути наповнюваність класів до 24 учнів. Це стосується тих першокласників, які зараз прийдуть до школи. Якщо ми говоримо про 5 і 11 класів, то кількість дітей у класах до 30 учнів. Водночас слід сказати, що в умовах дії воєнного стану України оця кількість, максимальна кількість учнів у класі не поширюється саме на дистанційну форму навчання, вона може бути дещо вищою. Не визначено граничну таку поверхню кількість, але ж все ж таки, да, вона може перевищити ці показники. Тому саме так і набираються ці класи. Тобто, і в залежності від того, з огляду на те, що... Попити водички. Нічого, я перепрошую. З огляду на те, що ми маємо в першу чергу забезпечити безпечні умови для дітей, то режим роботи закладів буде дещо відрізнятися. Він залежить від кількості дітей, які прийдуть на очне навчання, і наявності місць в найпростішому укритті для одночасного перебування дітей під час, і не тільки дітей, а й педагогічних працівників під час повітряної тривоги. Від цього й залежить, який буде режим. Тобто у кожного закладу він буде, звісно, що свій
Да? І він може поєднувати і змішане навчання, тобто мати змішане навчання, тобто будуть поєднуватися дві форми – очна і дистанційна, наприклад, через день, через тиждень, по-різному може складатися, це вирішує кожний заклад освіти окремо. Ці питання обговорюються, звісно, з учасниками освітнього процесу. Я маю на увазі, доводиться до відома батьків, щоб батьки розуміли, що відбувається. Це може бути окремі дисципліни, наприклад, в очному режимі, якісь в дистанційному, але це вже суто організаційна і академічна автономія закладів освіти, про те, що я говорю. І, звісно, може мати місце змінність навчання, тобто може бути перша і друга зміна. Знов таки, єдине, що на що звертали увагу керівників закладів, і це регламентовано у санітарному регламенті для закладів загальної середньої освіти, що учні початкових класів навчаються виключно в першу зміну. Звісно, якщо в цьому буде потреба, якщо дозволяє оті умови створити безпечні в першу зміну, да, і без застосування змішаного навчання, то звісно, що воно буде організовано в закладі саме в такий спосіб. Чи затверджені вже наразі якісь графіки для освітніх закладів, чи ще таких немає? Вони ж перед відділом освіти мають подавати, чи ні? Дивіться, цей процес зараз керівники закладів освіти визначаються з тим, за якою формою діти будуть навчатися. Ще цей термін є, так? Да. У нас прийнято рішення щодо навчання розподілу закладів освіти для організації освітнього процесу в очному режимі. Тобто у нас не всі заклади мають найпростіші укриття, і тому рішення міської ради затверджено план розміщення. І у 37 закладах загальної середньої освіти у нас будуть здобувати учні з 41 школи, де найпростішого укриття немає. Угу. Тобто цим рішенням затверджено такий план. Тобто створено умови для всіх навчатися очно. Дякую. Які ж зміни очікують нас, здобувачів освіти, у цьому навчальному році? Перерахуйте, будь ласка, що чекати. Ну, найбільше про що зараз говориться, і медіа, йде мова в медіа, то, звісно, це більше стосується старшокласників. Про організацію освітнього процесу, то ми проговорили, оце ті зміни, так, про які ми говоримо. А якщо ми говоримо про старшокласників, то зараз багато йдеться про те, що саме старшокласники у нас будуть навчатися за новими програмами, якщо ми говоримо про такий предмети, як захист України. І як вбачається, що цей предмет не буде викладатися в кожному закладі освіти, де є старшокласники, мається на увазі ліцеї, звісно, а буде відбуватися на базі таких міжшкільних осередків. Тобто учні на певних локаціях, да, розподілено такі локації, ми вже подали до обласної державної адміністрації свої пропозиції щодо створення таких міжшкільних осередків. І у нас ми плануємо 12 осередків, 10 у закладах загальної середньої освіти і 2 у закладах професійно-професійної технічної освіти, для того, щоб навчати дітей саме з цього предмету. Предмет захист України. Так, предмет захист України. При цьому слід сказати, що є проєкт програми, він ще не затверджений, бо ми ж працюємо за типовими освітніми програмами, які затверджуються Міністерством освіти і науки України. То ми очікуємо, коли він буде затверджено. Вже передбачено субвенцію з державного бюджету щодо облаштування таких осередків. І є затверджений наказом перелік обладнання, яке має бути в таких осередках, тобто який такий освітній простір з цього предмету має бути створений у цих осередках. Звісно, що ми очікуємо, що ті пропозиції, які ми надали щодо створення оцих осередків у нас у місті, ми очікуємо того, що воно буде затверджено, як і положено обласною державною адміністрацією. Тобто пропозиції надано, чекаємо на їх рішення щодо
того, про що ми говоримо. Є певні, звісно, вимоги, скільки має бути учнів в цьому, а вже як освітній процес буде організовано, у який спосіб, як складатиме режим цей, чекаємо знов таки наказу відповідного. Відповідних нормативних документів і з Міністерства освіти і науки України в тому числі. Дякую. Ну і ще Олена Зеленська оголосила, що цьогоріч з 1 вересня у школах вивчатимуть уроки щастя. Що вже відомо про них? Чи є якась схожість уже з навчальною програмою, яка вже є? Ну, якщо говоримо про ці уроки щастя, знов-таки ми багато інформації, як будь-яка сфера діяльності, отримуємо перш за все з медіа. Да? І про уроки щастя саме ми отримали цю інформацію перш за все з таких засобів масової інформації. На сьогодні ще ми не маємо якихось рекомендацій міністерства їх бачення, але вже розуміємо і хочу сказати, що на мій погляд дуже схожий цей предмет на предмет, який є обов'язковим в закладах освіти, це основи здоров'я. Там теж вивчаються абсолютно якби теми, що стосуються і соціального здоров'я, і ментального здоров'я людини, дитини, і фізичного здоров'я. І вони дещо теми, якщо дивитися те, що ми бачимо в медіа, вони дуже перекликаються і схожість, є схожість. Я так розумію, що цей предмет не буде, це не окремий предмет, це є курс, який не є обов'язковим, і планується він для учнів перших 7 класів. Ну, знов-таки, ми все ж таки очікуємо рекомендацій міністерства, їх, може, бачення ще щодо викладання цього предмету. Хто може викладати, зрозуміло, цей предмет, ці уроки може проводити як учитель основ здоров'я, безпосередньо на мій погляд, тому що розумію про цього предмету. Ну, якби цей вчитель більш наближений до цього. За фахом, і класний керівник теж може бути залучений до таких, проведення таких уроків. І саме головне, що введення таких уроків не перевантажить дитину, бо це теж суттєво з огляду на те, що діти все ж таки у нас зараз мають певне навантаження і... Так, зважаючи, щоб це не впливало ще на фізичний стан здоров'я дитини. Дякую. Пані Світлана, а чи є якісь вимоги до шкільної форми зараз для учнів? Ну, взагалі, чинним законодавством нема вимог щодо, взагалі, щоб вона в закладах була впроваджена. Тобто, такої, ну, таких норм законів немає і не передбачено законодавством. Водночас ми розуміємо, що ну, в більшості своєму заклади загальної середньої освіти надають перевагу, щоб все ж таки шкільна, не шкільна форма, а такий якийсь діловий стиль одягу дітей, щоб діти дотримувались. Це дітей і організовує, і звісно, що і виховує в тому числі. Тому це знов таки ми говоримо про таку організаційну автономію закладів і про те, що на це впливають усі учасники освітнього процесу. Да. Це і учні безпосередньо, і, звісно, педагоги, і, звісно, батьки, які теж приймають активну участь в обговоренні питань, що стосується прав дітей. Так, і навчання. Да. Дякую. А от яка ситуація з освітянами зараз? Чи вистачає їх у навчальних закладах Дніпра? Ну, будемо говорити, якщо за даними, які щодо комплектування закладів освіти, то певний дефіцит, звісно, у нас є. Укомплектовані заклади загальної середньої освіти десь на 97%. У нас є 212 вакантних посад в закладах загальної середньої освіти. Частково воно спричинено і тим, що певна кількість педагогічних працівників через повномасштабне вторгнення змінили місце перебування свого. Частина вчителів, до речі, працювали в дистанційному режимі, тому вони все рівно були долучені до освітнього процесу і тому не складали такого дефіциту.
Звісно, що є питання саме з таких предметів викладання і більш дефіцит, якщо ми говоримо про фізику, англійську мову, математику, інформатику, це більш дефіцитні такі, будемо говорити, у нас викладачі, які, звісно, знайшли собі якусь роботу, можливо, дещо більш високооплачувачі, чим у закладах освіти, і тому саме ці предмети дещо у нас так дефіцит є, да, у кадрах. Дякую. І чи прийшли навчальні заклади так звану прийомку, чи всі готові вже до початку навчального року? І це місце створено комісією, і цей процес зараз триває, якраз тому що да, розпалі, до початку так? навчального року, то звісно, що це буде. Що наостанок хотіли побажати здобувачам освіти, батькам, учням? Ну, перш за все, хотілося б побажати, щоб вони отримали, перш за все, ну, терпіння, можливо, терпіння, так? Можемо терпіння. Ні, я думаю, що більш спілкування між собою, тому що, звісно, на жаль, така ситуація, яка зараз складається, і діти дещо обмежені у спілкуванні. Тому я хочу, щоб вони побільше спілкувалися, щоб оті уроки щастя, про які йдеться мова, щоб діти були щасливими, щоб вони, спілкуючись між собою, ну, дещо відволікалися якихось от від серйозних, тому що, звісно, вони теж читають, теж розуміють, що відбувається. І, на жаль, хотіли, щоб от діти, от, що, дитинство – це щастя. Так. От хочеться, щоб вони були щасливими. Тому хочеться побажати всім, щоб вони дійсно були щасливими, щоб вони отримали якісні знання у закладах освіти, щоб вони були задоволені тим, що вони здобувають нові знання для себе і змогли використовувати ті знання. Батькам, звісно, щоб вони були задоволені тією організацією освітнього процесу, який відбувається. Повірте, що кожен хоче, щоб наші дітки були навчені, щоб вони могли використовуватись ті навички, вміння, які вони отримують. І, звісно, хотілося б, щоб було певне розуміння між як педагогами, так і батьками, і учнями, тому що ми, на жаль, живемо в складний час. І ми не можемо бути, ну, почуватися так комфортно, як почувалися до війни. Тому треба розуміти, що є певні труднощі, іноді стикаємося з таким, і разом долати ці всі обставини. Треба бути разом, так. І тоді, звісно, ми отримаємо бажаний результат. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про початок нового навчального року, які зміни вводяться у школах. В гостях нашої студії була заступниця начальника управління освіти департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради Світлана Клявченко. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.